Чимало фонтанів обласного центру перестало працювати ще років 15-20 тому. За цей час міські водограї опинилися у занепаді, а деякі перетворилися на справжні смітники. Таким, наприклад, є фонтан, що біля кінотеатру «Селістра». Але незабаром його життя має змінитися, запевняють хмельницькі комунальники. Масштабні зміни також чекають і на парки. На цей рік нас заплановано в парку імені Чекмана відновити фонтан, який на сьогоднішній день не працює. Ми хочемо зробити реконструкцію взагалі зони відпочинку, називається в нас «Героїв Сталінграда площа». Там такий більш глобальний проєкт з благоустроєм, з освітленням і реконструкція самого фонтана. Окрім цього, ми замовляємо проєктну документацію в дендропарк наш. Окрім того, планується закінчити реконструкцію привокзальної площі і зробити підсвітку фонтанів, що на Майдані Незалежності. Але все це поки що лише на папері. Камінь спотикання – брак грошей. На проєктні роботи в нас кошти є. На проєктні роботи в нас закладені в бюджет і кошти, міською радою виділені кошти. З міського бюджету. Якщо по закінченні проєктної документації, ми будемо дивитись по кошторису і будемо, звичайно, і по термінах будемо дивитись і виконувати ці роботи. Першим з відновлених водограїв у спекотну погоду хмельничан потішить відновлений фонтан у парку Чекмана. У цьому комунальники вже впевнені. Кирило Фільчаков, Володимир Паламар для інформаційного випуску.